Ну, добре. Давайте ми запросимо в цю студію Ігоря Лазовенка, уфолога. Ігорю, заходьте, будь ласка. Заходьте і спростовуйте. Я бачив, як ви реагували на те, що я сказав, про те, що це ті люди, які слідкують за НЛО. Насправді, якби уфологи не слідкували за НЛО, за інопланетянами, я думаю, що така професія, як уфолог, була б мало кому цікава. Погодьтеся, що ви трошечки маніпулюєте також інтересом до неототожнених літаючих об'єктів. Насправді, хочу привітатися спочатку зі всіми. Доброго дня. Доброго. Точніше, доброго ранку. Хочу я спростувати не те, що уфологи слідкують за за невпізнаними, неототожненими об'єктами, а хочу спростувати те, що ми слідкуємо за інопланетянами. Уфологія насправді займається виключно невпізнаними об'єктами. До тих пір, поки об'єкт невпізнаний, неототожнений, це є те, чим ми займаємося. Як тільки ми визначили, що це інопланетяни, це вже стосується не нас, а спеціалістів по інопланетним контактам. За свою кар'єру я спілкувався з уфологами, які слідкували за інопланетянами. Точніше, вони намагалися їх десь побачити. Поки що жодного не виходило, але єдине, що відео таке, ну, не дуже коректне, вони нам надавали також. Я маю на увазі ваші колеги. Ну, отже, яке найдурніше питання вам ставили за всю вашу уфологічну кар'єру? Ну, наприклад, одне було питання про те, чи маю я прямий вихід? Це одне питання. Яке найдурніше? Це найдурніше маю на увазі питання. Чи маю я прямий вихід на інопланетян, щоб запросити їх розібратися в наших проблемах в державі? Що ви відповіли? Правду відповів. У мене таких виходів немає. Шкода. Ви особисто бачили НЛО? Це питання, яке мені ставили. Невпізнані об'єкти я бачив і, в принципі, неодноразово. Різні. Ігоре, я б хотіла поповнити ряди тих, хто ставить такі запитання про НЛО. Скажіть, будь ласка, а ви думаєте про те, що, можливо, хтось із представників тих цивілізацій вселяється в наших представників Кабміну, депутатів і таке інше? Ну, гіпотетично, всяке може бути. Хоча, насправді, ні доказів, ні спростувань цього не існує. От теоретично, ви могли б все-таки назвати того прізвища того, хто, можливо, був представником від НЛО? Насправді, я такого не можу говорити, тим більше, як все-таки спеціаліст якийсь по науці, яка... В принципі, головне в нас є науковий підхід, тому такі речі це не є нашою операцією. Чим тоді займаються уфологи? Для чого потрібні уфологи? Так, і для чого вони потрібні? Саме для того, щоб вивчати феномен невпізнаних об'єктів, досліджувати його разом з тим при дослідженні і цих об'єктів, і їх слідів перебування на Землі, щоб можна було запросити ще інших спеціалістів з інших наук і разом спільними зусиллями відкривати щось нове, щось невідоме і просувати науку вперед. Колись ваші колеги обнародували Національний архів свідчень про НЛО над Україною. Це мало певний резонанс. Скажіть, будь ласка, чому українці так бояться, все ж таки налякані інопланетянами? Ну, напевне, в зв'язку з тим, що це все-таки недостатня кількість інформації у людей. І люди далі ототожнюють НЛО з інопланетянами. А боятися інопланетян, ну, це все одно, що боятися будь-чого невідомого. Знаєте, з усіх серіалів ми давно знаємо, що завжди в якійсь серії з'являються інопланетяни, викрадають одного із головних героїв. Взагалі, викрадають інопланетяни чи ні? У вас є такі заявки? Мене викрали і повернули. Ну, скажімо так, часом така інформація проходить, ми намагаємося її вивчати, але однозначне підтвердження, що саме таке викрадення відбулось чи не відбулося, скажімо так, дуже важко це довести. Взагалі, можливо, нереально? Ні, довести, в принципі, скажімо так, неправду довести реально. Якщо це є правда, то, ну, скажімо, докази якісь можуть бути, якщо доказів немає, це тоді залишаються просто словами. Можливо, вони і правдиві, але як це довести, якщо слова залишаються словами?
Коротко, але зрозуміло. Друзі, у нас сьогодні був Ігор Лазовенко, уфолог. У мене до уфології багато питань, як і в уфології до мене. Я вам скажу в наступному блоці, які об'єкти найчастіше бачу я після певних маніпуляцій своїм шлунком. Друзі, дочекайтеся. Ігорю, вам дякуємо. І про унітаз за 19 мільйонів доларів він перебуває в космосі. Дякую. До побачення.